На годиннику 5:30 ранку у Києві світає, і поруч із одним із СНАПів, центрів надання адміністративних послуг, уже вишукувалася черга з чоловіків призовного віку. Це ви у котрій прийшли сюди? 4 години. А як же комендантська? Ну, нема правил без виключень. Ви дати списки, так? Ну, я просто дивлюся, і все тут без різниці, хто може. Це ви коли прийшли сюди? В 4 з копійками, ну десь по 4:30, мабуть. А як же комендантська? Ну, якщо хочеш зайняти чергу, то треба трохи раніше приходити. Штраф за те, що не обновиш даний, 17 тисяч. За нарушення комендантського часу там 150-550 гривень. Ну, тут якби... А ви якій черзі вже? 13-й. А, тобто хтось ще раніше прийшов? Хтось в машині спав. Оновити дані можна в ЦНАПі, в ТЦК або в Резерв Плюс. Чому ви обрали саме такий шлях? В двох інших варіантах є нюансики. Резерв Плюс, ну, м'яко кажучи, дирява штука, сира штука, з того, що я чув. В ТЦК, ну, в принципі, такі ж самі черги. Отже, станом на 5:30 ранку у цьому центрі надання адміністративних послуг записалися в таку імпровізовану чергу близько 150 людей. У центрі надання адміністративних послуг іншого району Києва близько 6 ранку записалися вже понад 100 людей. Тут також черга, і кажуть, що в день вдається прийняти ЦНАПу близько 200 людей. До прикладу, вчора прийняли понад 200. Тому всі, хто тут є, вже зараз вони розраховують на те, що зможуть сьогодні оновити дані. Я ночував в машині. Серйозно? Серйозно. Я прийшов в 4:37 і був вже четвертим. Покажете своє місце ночівлі сьогоднішнє? Ходімо. Я раз прийшов, другий раз прийшов. Зрозумів, що тільки таким чином я зможу якось добитися результату. Поспав, дуже ж спекотно встав, записався. Чекаю, Макдональдс відкриється поїсти. Кілька разів я тут провів по кілька годин. Ну, це мені дорого обходиться. Я вже краще згаю час зранку, чим буду пропускати роботу. Керімат, думав його використовувати, коли буду сидіти. А розкажіть, ви не думали раніше оновити? Просто зараз, от останні дні перед 16 липня, такі черги. Пару раз спроби були, ну коли вже прям прижало, то вже прийшлося ночувати. А ви прийшли оновити дані? Так. Чому ви вирішили зараз цим зайнятися? Ну, час є. А не хвилюєтеся, що не встигнете до 16 липня це зробити? То, хто раніше встав, тому Бог дав. Так що встигну, все нормально. Ну, я з окупованої території, тому за цей місяць вже 3 рази місце жительства поміняв. Тому тут. А ви зараз який у черзі? 97-й. Як думаєте, сьогодні вдасться оновити дані? До 200 проходять. Вище ні. Вчора 210 чи 30 запустили і сказали все. А що з іншими було, хто не встиг? Додому. І знову зранку приходити по новій в чергу ставати? Так. Да. Взяв відпустку, да, щоб закінчити всі справи. А, спеціально для цього взяли відпустку? Так. Да. Немає черг там, де нема цивілізації, мабуть. Де люди толпою лізуть і все. Ну, мабуть, ознака цивілізованої країни. Мені здається, цей сервіс має надаватись, ну, якби без черг і трошечки вільніше і зручніше. А чому ви вирішили в ЦНАП піти, а не в ТЦК або не по Резерв Плюс оновити? ТЦК я, мабуть, не дуже довіряю, а Резерв Плюс не знаю. Тут одна та сама база, яка різниця. І навіть у суботу вранці продовжують військовозобов'язані у Києві оновлювати свої дані у ТЦК. Ми приїхали сюди у вихідний для того, аби подивитися, скільки буде людей у чергах. І можемо побачити, що достатньо багато зібралося військовозобов'язаних чоловіків. Будівлю не можемо показувати з міркувань безпеки, але навіть тут поруч утворилася така чимала черга. Ну, тут більш-менш організовано, тобто люди приходять, записуються, тримаються черги. А в котрій годині ви прийшли, щоб зайняти чергу? 7:15. Ну, людей багато, бажаючих багато. Я вже дані обновив, просто потрібно забрати військовий квиток. Терпіння, тут головне терпіння. І все. Далі короткий от этот срок, мало. Далі, а людей багато. І тим більше багато хто людей не знає. От, наприклад, прийшов чоловік і не знав, що потрібні копії ідентифікаційного, паспорта. Ну, тобто, опять вертайся, опять чергу займай, опять от це все. І хочу сказати насчет електронної черги.
Лучше б її вже не робили. Не працює? Та вона нічого не працює. Смисла немає. Я 3 рази цю чергу робив, і толку нікакого. Вони молодці так. Я не знаю, я б їм пам'ятник тут поставив дівчатам і всім. Ви висловили непопулярну думку, зазвичай критикують. І коли жара, і коли над тобою висить куча людей, і тобі треба зробити, і головне, щоб ні помилку не зробити якусь, там, не дай Бог, в документі. Понимаете? І тут да. Вони справились даже такое количество. Я от просидел черги, смотрю, думаю, девочка, это в 208-м кабинете Марія. Я говорю, ей точно що? Я не знаю, я говорю. Медаль надо дати. Я говорю, за то, що вона от так, я говорю, працює, я говорю, бідна. Скільки часу у вас зайняло, щоб оновити дані і от зараз забрати вже документи? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 днів пішло. Як тут працює електронна черга? І ми знаємо, що там опівночі відкривається можливість взяти талончик, так, на цю чергу. Чи працює це взагалі? То може це працює, але коли ви заходите на сайт, там де можна взяти талончик, то він або лежить, або ось на 8-му, чи на 9-му, чи навіть до там 2 годин дня ніякого талончику, нічого взяти не можна. Все дуже повільно, ТЦК не справляється з такою масою людей. І я не впевнений, що я сьогодні зможу. А якщо я навіть зайду, то мені можуть знову сказати, ну, давай на інший день чи записуюся в електронну чергу. А що будете робити, якщо, до прикладу, не встигнете вчасно оновити дані і отримати відповідні документи про це? Буду скаргу писати для початку в обласний ТЦК. Ну, що мій ТЦК, я виконав всі вимоги їх, а вони нічого. Не встигли вам видати документи? Ну так, да, вони тупо динамять. Та я ж не один такий, бачите, скільки людей. Далі ми поїхали у інший ТЦК, у іншому районі міста Києва. І варто відзначити, що ми були тут кілька тижнів тому. Знімальна група «Радіо Свобода» приїздила сюди також показувати черги поруч із ТЦК на оновлення даних. І треба сказати, що насправді зараз не набагато більше людей, ніж було там кілька тижнів тому, а можливо навіть і менше. Пару тижнів тому електронна черга працювала тільки там 103-й, це коли самий початковий етап. Якщо тобі треба вирішити якісь інші питання, вже там отримати документи, то все через звичайну чергу живу, треба було простояти не знаю, цілий день, напевно ж. Ви можете порівняти, як тоді було, так півтора місяці, ви сказали тому, і як зараз? Чи збільшились черги і наплив в зв'язку з тим, що вже от закінчуються ці дні останні, коли можна це зробити? Можливо, зараз трошки простіше. Думаю, що встигаю. Встигнете до 16-го? Так, хочу. А чому саме зараз, а не раніше? Змоги не було. Ну, як всі. Ну, з електронною чергою тільки проблема, що місце не можна зайняти. А чому вирішили саме в ТЦК оновлювати дані? Не Резерв Плюс, не ЦНАП? У мене проблема з цим, тому що мене не в Резерві Плюс не знайшло, і мені сказали сюди йти. Я вже все це пройшов, ТЦК, але Резерв Плюс, ЦНАП і вже сюди. А чому вас там немає? Вам пояснювали, що, в чому справа? У мене просто дані не знайдено в реєстрі, все. А якщо не встигнете до 16 липня оновити дані, що будете робити? І будете платити штраф? Ну, а що робити? В цьому ж моя вина також є. Намагаюся стати в електронну чергу для оновлення даних. Угу. Але не виходить, на жаль. А ви прийшли сюди фізично, але зараз все одно намагаєтесь в електронну чергу? Так, сказали, що в електронну чергу потрібно стати. В будь-якому разі, так. Навіть якщо прийшли. Угу. Сказали електронна черга і потім по електронній черзі викликають. Угу. А чому не можете зареєструватися? Не можу вибрати дату. Просто не працює сайт, мабуть. Не можу вибрати дату, коли отримати чергу. Ну, номер черги. Угу. Що будете робити? Не знаю, можливо, пізніше спробую оновити. Як думаєте, чи встигнете до 16 липня оновити дані? Надіюся, що встигну. А якщо ні? Якщо не встигну, штраф і буду намагатися оновити. Сьогодні у вихідний київські ЦНАПи мали б працювати лише за попереднім записом, але для того, аби всі могли уточнити дані до 16 липня, встигли це зробити, ЦНАПи вивели додаткових працівників і сьогодні також приймають документи ось поруч з одним з центрів надання адміністративних послуг. Також вже є черга з військовозобов'язаних чоловіків, які, власне, сьогодні планують оновити дані. Довелося приїхати на 6:30, я прибув сюди, записався 61-м, непоганий результат. Десь приблизно о 9-й відчинилися двері, ми всі вишукувалися у чергу відповідно списку. І тоді вже співробітниця
почала нам, ну, вона допомогла отримати електронні вже квитки, та, за якими ми вже з електронною чергою змогли, ну, відповідно там почекати. Ну, доволі недовго, тобто ще 2 години я почекав, і в результаті от щойно я начебто звірив дані, мені сказали ще за 15 хвилин підійти. Відносно швидко, я вважаю, ну, могло би бути і довше, але, ну, хто раніше приїхав, ті встигають. Більш-менш там до обіду, я думаю, ті, хто приїхали до 7-ї, ті до обіду звільнились. Ну, 5-6 годин треба, я думаю, закладати. Ви сьогодні оновили дані вже? Так. Скільки часу у вас це зайняло? Я чергу зайняв 5-10 ранку, і в 10 годин я вже вільний. Сьогодні в вихідний прийшли, не було іншої можливості, ви працюєте? Так, да, не було іншої можливості. Розкажіть, до 16 липня, от буквально кілька днів залишилося, чи не переживали, що не встигнете це зробити? Ні, не переживав. А що далі будете робити? От це у вас що за документ? Ще не знаю, ще не рішую, буду консультуватися.